По-перше, треба розуміти стратегічні цілі Путіна. Стратегічні цілі Путіна були і залишаються незмінними. Це знищити Україну, в принципі. А чому це в нього такі цілі? Це вже питання до... Це інше питання, тому що це може бути... Це може бути якась психологічна історія, це може бути історія якихось його особистих там проблем, там, я не знаю, розуміння його ролі в історії там, і так далі. Але це нас не дуже хвилює. Основна задача для нас – це зробити так, щоб його плани провалилися. І поки що вони провалюються, тому що, в принципі, він, ну, йому не потрібна додаткова там, частина України, там, десь на Сході, наприклад, і так далі. Йому потрібна вся Україна. І він бере стільки, скільки може захопити. І як тільки він, ну, гіпотетично кажучи, захопить частину країни і відновить свої спроможності, він піде далі. І це треба розуміти абсолютно точно. Тобто питання не в якихось окремих регіонах, питання в існуванні України як успішної європейської демократії. Для нього це проблема. І його стратегічна ціль – це не допустити цього, знищити це і підкорити Україну Росії, зробити з нею колонію. Звичайно, для абсолютно всіх громадян України це абсолютно неприйнятний сценарій, тому власно кажучи, відбувається ця війна. Тому що, незважаючи на всі норми там, міжнародного права, норми моралі і все таке інше, Путін вирішив, що країна, яка існувала 30 років, більше існувати як незалежна країна немає. Ми всі знаємо, що спочатку Путін хотів захопити Київ, він хотів захопити його там за дуже короткий проміжок часу, там буквально декілька днів. А в цей час вони планували змінити уряд, захопити уряд, чарівствувати уряд там і так далі, але законний уряд. І поставити якийсь маріонетковий уряд, якимось чином там ввести переговори і так далі. І далі вже питання було б таке, що вони б іншу територію вони б переходили якимось іншим шляхом. Але в будь-якому випадку стратегічна ціль залишалася той самою. А коли цього не сталося, вони намагалися захопити декілька ключових міст. А цього також не сталося. Далі вони перейшли до жахливої тактики тероризування населення, бомбардування міст і так далі. Це також не вплинуло на українців. І далі вони переглянули тактику, сказали, давайте ми сконцентруємо всі наші сили та засоби спроможності на окремих там якомусь регіоні. Тобто вони окопалися на півдні, і далі почали так звану цю операцію на сході, тобто намагалися хоча б захопити весь схід, щоб показати, що його генерали хотіли показати Путіну, що вони хоч на щось здатні. Тому що всі інші плани їх провалювалися. Але, звичайно, що самоціллю не було там захопити ще там якісь території Сходу і так далі. Самоціль – це Україна. Вся. І тому питання таке. В якому стані вони дійдуть до, скажімо так, кінця цієї операції? Або вони відступлять, або вони понесуть серйозні втрати і залишать територію, або вони підуть далі. І це залежить, звичайно, від України, від Збройних сил України та від наших партнерів, які постачають нам зброю, військову техніку. Вони облаштовують територію, вони облаштовують укріплення, і вони означають цю територію як якусь, яка вже приходить під їх окупаційну владу там, і так далі. А на Сході, звичайно, що ще йдуть активні бої, тому, в принципі, ми поки що про це не говоримо, хоча вона перетвориться в позиційну на той час, коли вони не зможуть рухатися далі, а України ще не буде можливості їх звідти вибити. Тому вони будуть, можливо, так само облаштовувати якісь там позиції і, скажімо так, зафіксувати якісь території, які вони будуть утримувати за собою. А для нас це все буде означати одне лише питання. Звичайно ж, Україна не погодиться на сценарій 2014 року. Я дуже сподіваюся, що наша влада не піде на якісь Мінського 3, наприклад, тому що це все, звичайно, до того моменту, поки Росія не відновить свої сили та засоби, то не відновить свої спроможності, не побудує нові підрозділи або там проведе бойову готовність і піде далі. Тому для нас важливо це використовувати момент і максимально оснащувати за допомогою наших партнерів наші підрозділи і йти і вибивати ворога з нашої землі. Ну, звичайно,
Так, в нас є абсолютно чіткі успіхи на харківському напрямку, тобто це абсолютно точно. І це, звичайно, бентежить їх, тому що вони розуміють, що концентруючи сили та засоби в одному напрямку, вони втрачають інші напрямки. Але це ще має бути, тобто це ще має статися. Ми маємо не погоджуватися з будь-яким присутністю ворога на нашій землі. Так що, в принципі, це все ще в процесі. Ну, на Луганському напрямку, на Донецькому напрямку, там, в першу чергу на Луганському. Ну, тому що вони концентрують свої сили та засоби на цьому напрямку. Тобто в них є обмежена кількість сил, і вони розуміють вже, що вони не можуть їх розпорушувати так, як вони робили на початку війни, коли вони наступали одночасно на декількох напрямках, на цілий ряд міст і так далі. Тому вони зараз намагаються концентрувати. Це, в принципі, те, про що ми говорили ще в листопаді, грудні, січні, на початку лютого, що тих спроможностей, які вони змогли зібрати, тобто 150 тисяч плюс там додаткові якісь підрозділи, там Росгвардії і так далі, цього недостатньо для захоплення не те, що всієї України, недостатньо для захоплення навіть там і половини, і третини. Але вони, звичайно, дуже суттєві, якщо це сконцентрувати на якомусь одному напрямку. Питання стратегічної цілі таких дій, вона відсутня, тому що фактично, коли вони концентруються на одному напрямку, це означає, що результатом такої операції може бути якісь території на цьому напрямку, тобто додаткові там регіони Донецької, Луганської областей. Питання, навіщо? Тобто, що це дасть? Збільшать вони так звані ЛНР, ДНР, ну і що далі? І за це отримують там тисячі вбитих, там зруйновано, значить, спроможності Збройних сил Росії, економіку через санкції, все інше. Звичайно ж, стратегічної цілі в такій операції немає. Єдина причина, чому вони це роблять, це тому, що вони провалилися на всіх інших сценаріях, і тепер вони намагаються хоч щось зробити. Але якщо вони досягнуть хоч якогось успіху, вони відновляться і підуть далі. Тому що, ну, це вони не бачать Україну, і вони будуть йти до тих пір, поки ми їх не знищимо. Це тут інших варіантів немає. То ленд-ліз – це закон, який займає насправді дві сторінки, в якому написано, що уряд США може передавати в оренду чи користування тимчасове Україні обладнання та озброєння та військову техніку. Це, от, власно кажучи, і все. Єдине, там написано, що протягом 60 днів, тобто 2 місяців, уряд США має розробити процедуру, за якою це відбувається. І ще написано, що все це відбувається на або зворотній основі та оплатній основі. Питання джерел фінансування цього, питання умови, питання, як це все буде, ще має вирішитися. Але чекати цього не треба, тому що в нас є інші програми підтримки. Це так звана підтримка ФМФ, це іноземного військового фінансування, якщо перекласти. Це одна програма. Є програма безпекової підтримки України. І є програма президентських, яка випливає з президентських повноважень, тобто це асигнування з президентського бюджету. А це те, що було передано спочатку Конгресом, підписано урядом США, і наразі очікується введення нового пакету цієї допомоги в розмірі там 40 мільярдів доларів, із якого десь приблизно половина піде на озброєння та військову техніку. Це дуже багато, на це можна придбати величезну кількість обладнання, озброєння, військової техніки, і в принципі, ну, логістично це все буде надходити в Україну протягом якогось часу, тому буде час для того, щоб розробити там по ленд-лізу всі ці необхідні процедури і так далі. А тепер питання, тобто треба зрозуміти, що, ну, тобто ми не чекаємо ленд-лізу, в нас вже відбувається постачання озброєння, військової техніки, і ми очікуємо зараз нової хвилі з прийняттям цього бюджету. А тепер питання, яке озброєння? Тобто, звичайно, що оскільки справа йде зараз про війну артилерійського типу, тобто це війна, де артилерія грає величезну роль, де системи залпового вогню і авіація має бути застосовані максимально, тобто там, де на великі дистанції йде бойові дії і засоби вогневого ураження на великі дистанції застосовуються.
Тобто основне це, звичайно, це артилерія, це бронетехніка, це танки, це ракетні системи залпового вогню, це ударні дрони. Ну і звичайно, що ми не забуваємо і не полишаємо питання авіації. Далі це протикорабельні ракети, і далі це протиповітряна оборона. Отак, в принципі, це основні категорії. А за цими категоріями всіма йде робота. Десь вже вона, десь результат вже є, десь він ще очікується, але тим не менш це питання часу. По якихось питаннях це тижні, по якихось питаннях це місяць. Це один важливий момент. Для нас важливо накопичити якусь кількість цього обладнання для того, щоб створити його критичну масу, для того, щоб оснащити критичну масу наших підрозділів. І оце дійсно питання часу. І тут питання, скажімо так, це не до когось однієї людини, це питання логістики, це питання знаходження цього обладнання, це питання виділення його, там, підготовки до і так далі. Тобто, ну, логістичні моменти вони забирають деякий час. В першу чергу справа йде про наявність достатньої кількості озброєння військової техніки. Як тільки його буде достатньо, питання контрнаступу на всіх ділянках фронту є виключно, знову ж таки, питанням технічним і питанням організаційним. Тобто зараз наша основна потреба – це озброєння військової техніки в достатній кількості. Більшість аналітиків наразі, в тому числі західних, вважають, що ядерна зброя застосована не буде, або це застосування малоймовірне. А те, що заявляє з цього питання російське керівництво, нас не може, скажімо так, ми не можемо брати це в розрахунок, тому що вони, все, що вони говорять, це виключно для внутрішнього споживача і частини їх пропаганди. Це не має жодного відношення до їх справжніх цілей, до їх справжніх там розрахунків і так далі. Тому вони можуть говорити все, що завгодно, або погрожувати, або навпаки казати, що вони не хочуть допустити глобальної війни. Це все виключно частина пропаганди і, ну, не може братися в якості матеріалу для подальших розрахунків. Тому ми маємо розуміти виключно з точки зору там власних розрахунків, що отримає Росія, якщо вона застосує зброю, що вона, які в неї плюси будуть, які мінуси, і чи будуть вони це робити з точки зору вірогідності. Вважаю, що мало ймовірно, за причини того, що мінусів від цього буде надзвичайно більше, ніж будь-яких плюсів. Тобто так, вони зможуть застосувати якусь там якусь тактичну зброю, причому це технічно буде дуже складно зробити. Це пов'язано з великою кількістю технічних питань, але і далі будь-який здобуток від цього буде обмежений, а абсолютно не обмежені будуть мінуси, тому що весь світ не налаштований зараз повторювати історію ядерних конфліктів, який, до речі, був тільки один раз, коли була застосована зброя в кінці Другої світової війни, а далі це все інше, це було засоби стримування, засоби погроз, там різні там застосування теорії ігор, значить, хто там скільки зброї має, там і так далі. А світу не цікаво категорично жодній країні відкривати оцей ящик, скриньку Пандори, значить, ядерних конфліктів. Тому весь світ зробить все можливе для того, щоб Росія надзвичайно сильно пожаліла про застосування цієї зброї. Тобто, ну, скажімо так, всі проблеми, які зараз є в Росії, це абсолютно ніщо порівняно з тим, які в них будуть проблеми, якщо вони дозволять собі застосувати ядерну зброю. Тому я думаю, що це не дасть їм ніяких здобутків, і це викличе для них кінець фактично того режиму, який в них є. От така, власне кажучи, це заяви, вони, скажімо так, завжди використання ядерної зброї як потенційного важеля стримування або впливу, або загрози, вони існували десятиріччями. І дуже часто сама можливість застосування зброї, вона закінчувала вже конфлікти, вона їх якось стримувала, вона там і переводила в якийсь інший фактор. А те, що заявляє Борис Джонсон, це так само засоби стратегічних комунікацій і стримування через стратегічні комунікації. Тобто навіть саме заява про можливість застосування у відповідь, навіть готовність політична, психологічна уряду зробити удар у відповідь або без
якихось там особливих узгоджень з країнами НАТО і так далі. Тому що всі розуміють, що НАТО – це дуже бюрократична структура, яка ніколи не дасть дозвіл на застосування ядерної зброї. Але якщо уряди окремих країн роблять такі заяви, це означає, що вони хоча б політично, психологічно готові навіть розглядати таку можливість. Ці заяви самі по собі мають ефект впливу. І це, власно кажучи, чому він це зробив. Тут важко сказати, тому що насправді в них велика кількість боєголовок, і вони дійсно можуть зробити, вибрати різні цілі, а потім вже в якийсь останній момент вирішити. Можливо, це може бути якась демонстраційна дія, тобто яка не буде направлена на знищення якоїсь великої кількості там або населення, або там техніки і так далі. А може це все буде залежати від того, в якому стані буде перебувати Путін в момент прийняття такого рішення, і чи його оточення буде згідно з виконанням, тому що це, до речі, велике питання. Є абсолютно слушна думка, що він знаходиться не абсолютно в такій поганій фізичній формі. Це підтверджено вже багатьма розвідками. І в тому числі, що той факт, що оточення розуміє, що їм ще залишатися, і їм потім відповідати за ці всі дії. При цьому, якщо, не дай Бог, хтось подумає навіть про застосування реальної ядерної зброї, то це його оточення буде так само відповідати за це, як і він. І тому для них все життя буде перекреслено, вони будуть вже злочинцями. Багато з них вже є злочинці. І для багатьох з них вже це, через ті рішення, які були ухвалені, в тому числі про тероризування населення, в тому числі про масові бомбардування, про бомбардування цивільної інфраструктури, це вже там є цілий список злочинців, які не уникнуть покарання вже. Але цей список збільшиться в десятки разів, якщо вони застосують ядерну зброю. І тому питання буде, як вони готові будуть виконувати ці накази. А які накази буде, тут гадати за нього нема сенсу, тому що це в будь-якому випадку, якщо це рішення буде, воно буде нераціональним, воно буде рішенням відчаю, і там вже, знаєте, прогнозувати нема сенсу. Не війна повністю, не повністю конфлікт Росії з Україною військовий, а говорив про звільнення території до 24.02. Тобто це дійсно можна зробити досить швидко, якщо в нас буде необхідна кількість техніки і боєприпасів до неї. Щодо звільнення ОРДЛО та Криму, це ми ні в якому випадку не можемо відмовлятися від цього, тобто не говорити про те, що це не є в наших планах. Питання, в якому режимі це робити, яким чином має плануватися нашим військово-політичним керівництвом, виходячи з того, які в нас будуть спроможності на той час, коли ми будемо стояти перед цим вибором. Тобто, які в нас будуть сили і так далі. А я говорив, і я дійсно вважаю, що у випадку наявності необхідної техніки ми можемо звільнити ті території, які були до 24.02 протягом цього року, причому там дійсно навіть до зими. Далі питання переговорів, далі питання режиму припинення, я в них не вірю, тому що всі переговори, які були з Росією, вони закінчилися тим, що Росія порушувала будь-які зобов'язання, які вони на себе брали, а будь-які режими тиші, вони приймаються виключно без виходів, тобто коли інших варіантів немає, але перший же момент, як тільки Росія може собі це дозволити, вона буде відновлювати бойові дії і буде йти далі. Тому що, як ми вже казали, треба завжди пам'ятати про стратегічну ціль Путіна. Тобто це не окремі якісь там клаптики землі, чи території, чи окремі регіони. І тому для нього будь-які припинення, будь-які паузи, це виключно оперативні паузи. Це паузи для відновлення, для формування нових ударних груп, для відновлення техніки, для підвозу боєприпасів, для вирішення логістичних питань, і далі вони підуть знову. Тому переговорний процес треба вести виключно для того, щоб розуміти, що ми в ньому знаходимося, але якісь сподівання на нього покладати нема сенсу зараз абсолютно. Однозначно Україна має говорити про те, що вона має повернути всі свої законні території, щоб відновити
свій суверенітет над всіми нашими землями, тобто над всіми нашими регіонами. І тут ніяких компромісів не може бути абсолютно, 100% це має бути наша ціль, і вона, в принципі, має всюди комунікуватися і так далі. Питання, коли, якими засобами, яким чином. А це питання наразі, вважаю, що треба буде вирішувати тоді, коли ми зрозуміємо, які засоби і сили та засоби в нас є. Тому що зараз це питання виглядає трохи теоретично, тому що ми не можемо військовим шляхом повернути там наші деякі регіони, і нам треба розуміти, що цю військову спроможність треба здобути. А от коли вона в нас буде, тоді ми можемо говорити, на що ми здатні з точки зору нашої військової сили, а де ми маємо застосовувати там військову силу плюс дипломатію, де ми маємо застосовувати виключно дипломатію і, наприклад, судові справи, там економічні санкції і так далі. В цілому у нас є цілий арсенал цих от речей, але комбінація цих от засобів цього арсеналу, вона може бути тоді, коли ми розуміємо, тобто на обсяг наших спроможностей і їх бойовий потенціал.